Поїхали. Поговоримо з вами, навіщо ж бізнесу потрібен помічник, бізнес-асистент, і які вони є, і що вони роблять. Багато з вас, напевно, ті, хто бачили моє попереднє відео, де розповідав про те, що бізнес повинен навчатися, десь брати енергію, десь брати знання, до когось приєднуватися, бути в бізнес-клубах, ходити на конференції і так далі. І тут, скоріш за все, у вас постає логічне питання. Хорошо, а хто цим всім буде займатися? Хто буде безпосередньо займатися бізнесом? Хто буде робити ці всі задачі? Я зараз піду навчитися, мені розкажуть, покажуть, але хто це має внедряти? Давайте, друзі, хто такий, хто про таке думає, поставте плюсики в коментарях, щоб я побачив, що ну я тут не один, і в мене також були такі думки, що що ж робити, да? Що робити, коли в тобі насипають купу задач, коли ти йдеш на навчання, а тут тобі накидають, і ти такий, хорошо, хто це має робити? Буває ще таке в бізнесі, що до нас приходять багато клієнтів, і вони такі загорівші всі, класні, ну не загорівші в плані не моря, а загорівші в плані того, що ва, ми зараз отримали новий інструмент, зараз ми будемо робити, зараз ми будемо внідряти, все. Потім такі приходять, такі, а хто це має робити? Тут купа всього, тут треба товар додати, ми товар не можемо додавати і так далі. Ну, мало того, що там ми там даємо аутсорсерів наших для того, щоб вони додавали товари, але фішка в другому. Фішка заключається і в тому, що власник бізнесу не може виділити час для того направлення, яке він вибрав, для нового направлення. І це, ну, дуже і дуже засмучує, тому що ви вклали кошти, ви інвестували ці кошти в ваш проект, в новий. Я не кажу там тільки про Salesbox, я кажу про різні направлення, які ви не можете починати, які ви не можете рухати, або якими ви починаєте загорілися протягом там 72 годин. І тут відразу у вас така двіжуха, що хто це має робити, хто має ці всі речі робити. І тут на допомогу вам приходять такі люди, які називаються бізнес-асистентами. Вони є двох типів. Є бізнес-асистенти і є власні помічники або ну, реально помічники. І роль між бізнес-асистентом і помічником заключається в тому, що помічник – це та людина, яка вам допомагає там по домашньому якихось домашніх справах, там замовити їжу, там подивитися, щоб все було убрано, красиво. Коротше, управляє домашніми справами. А бізнес-асистент – це та людина, яка дійсно допомагає вам планувати ваше бізнес-життя, яка допомагає вашому бізнесу за рахунок вас і роботи з ним, вашої роботи з ним, ускорити вашу роботу в рази, і ви стаєте суперпродуктивним, адже ви працюєте один там на 100%, і тут ще додається хоча б 10-20% до вашої продуктивності, це вже дуже і дуже круто. І так, давайте ми зараз з вами поговоримо про позицію саме бізнес-асистента. Чому хочу про неї поговорити? Тому що сам я дуже її використовую в своєму житті, в своєму бізнесі, в декількох направленнях, адже одному вести декілька направлень – це дуже-дуже складно. Якщо ви не можете собі дозволити там велику команду, ви не можете дозволити собі різних там менеджерів, які з вами можуть працювати, топів і так далі, вам на допомогу дійсно може прийти бізнес-асистент. Робота бізнес-асистента заключається в тому, що перша, вона планує ваш календар. Друзі, календар – це та річ, яка допомагає вам планувати ваш день, яка допомагає планувати вам зустрічі, яка допомагає вам планувати будь-які дії, що ви плануєте робити сьогодні, завтра, через тиждень, через місяць, через рік. І саме календар, я використовую Google календар для цих речей, тому що Google календар прям дуже чітко планує мій там робочий графік. І задача бізнес-асистента – це якраз таки зробити ваш календар максимально, ну, плодотворним, погане слово, а саме максимально комфортним для вас, максимально продуктивним для вас. Тому що є ті речі, наприклад, якісь там дзвінки появляються в вашому житті, якісь, непредвідені обстоятельства, да, де вам потрібно там відлучитися і так далі. І якщо у вас немає чіткої структури по календарю, тобто ви не виділяєте, що сьогодні ви працюєте в бізнесі, сьогодні ви працюєте над такими задачами, сьогодні у вас там планьорки, сьогодні у вас там якісь переговори і так далі, завтра ви плануєте вже дзвінки з клієнтами. І оці речі вам дійсно можуть дуже круто допомогти систематизувати ваш бізнес. Адже бізнес без календаря – це хаос. Ну, реально. Тому що ви кругом, ви хочете все, бистренько, все рішаєте по телефону,
Але, як правило, така штука, як просто рішати питання по телефону, вона не є суперефективною. Тому задача бізнес-асистента – це якраз таки навести порядок у вашому календарі. І тому, якщо ви будете починати, перше, що вас повинен розуміти бізнес-асистент – це робота з вашим календарем. Якщо у вас його немає, заведіть, внесіть туди всі ваші заходи, все, що ви плануєте, і ви побачите, наскільки може бути цікавіше ваше життя, ніж просто сидіти і відповідати це все на телефон. Друге, над чим працює бізнес-асистент, це, звичайно, хронометраж вашого часу. Це те, що він може проаналізувати потім по вашому календарю, він може проаналізувати, що ви робили, на чому ви фокусувалися, які задачі були використані, і він може навіть, якщо ви не можете внести в календар, його задача його наповнити, внести всі заходи, які у вас були з там вашими клієнтами або, в принципі, по бізнесу в календарі. Що це дає? Для чого це потрібно? Це, в першу чергу, потрібно для того, щоб ви, коли там через місяць, через два, коли у вас вже буде там база знань якась набита в календарі, ви можете сісти і сказати: о, дивись, моя задача, щоб в мене в календарі було там 60% зв'язаної роботи з бізнесом. 40% я хочу мати якісь там особисті справи, там релакс, масаж, спорт. Адже більшість з вас, я впевнений, що навіть на масаж сходити не може, немає часу. На спорт сходити немає часу. Піти в кінотеатр, потратити там час з коханими своїми. У вас просто на це все немає часу, тому що ви всі в операційці. Ви всі супер-супер зайняті, працюєте з 9 до 9. Але задача якраз бізнес-асистента – це все розгрузити. І повірте, через декілька місяців, коли ви внідрите таку практику, як аналіз вашого календаря, аналіз тих подій, які відбуваються, ви побачите, що в вашому календарі є купа справ, які не потрібно було робити, які могли б робитися іншими людьми, які міг би взяти на себе той же самий бізнес-асистент. Наприклад, подзвонити клієнту, домовитися про зустріч. Наприклад, подзвонити клієнту, запитати про інвойси, про рахунки. Наприклад, подзвонити тому ж самому клієнту, домовитися про якісь там, ну не знаю, переговори чи ще щось. І купа-купа таких от речей, які робите ви можете перекласти абсолютно спокійно на вашого бізнес-асистента. І таким самим чином ви виділяєте час, оцей час, який вам необхідно для того, щоб ви мозгами почали думати про стратегію вашого бізнесу. Не просто про операційку і постійно бути в ній. Тому що коли ви постійно в операційній діяльності, ваш бізнес супер неефективний. Для того, щоб ви могли бути як власник бізнесу, як стратег бізнесу, я розумію, що деякі скажуть, що нам подобається бути в операційці. Ми кайфуємо від того, що ми знаходимося прямо в котлі, де відбувається вся наша двіжуха. Це круто, друзі, це дійсно круто, але ви як власник бізнесу повинні мати певний час на ті самі саморозвиток, на ті самі бізнес-зустрічі, на ті самі нетворкінг, це знайомство з іншими підприємцями, це відвідування клубів, бізнес-клубів і так далі. Це час на навчання, у вас повинно бути 1-2 дня в місяць, ви повинні повністю виділяти на навчання. І таким самим чином це дає вам можливість масштабувати ваш бізнес. Ви просто на якомусь етапі міняєте мислення і переходите на наступний рівень. Чому бізнес-асистент? Це поки що я говорю про одного бізнес-асистента. Це супер крута одиниця вашої команди. Тому що вона вас розгружає. Тому що дає вам можливість знаходити ті речі, які дійсно вам подобаються. Окей, з часом ми поговорили. Йдемо далі. Далі дуже важлива штука, яку може забрати на себе бізнес-асистент, це відповідно комунікація з вашими клієнтами. Усі оці речі, там, подзвонити, домовитись про зустріч, ще щось, це все може забрати на себе бізнес-асистент. Вам не потрібно за це заморачувати. Його задача мати цей чек-ліст, кому стоїть подзвонити, з ким зв'язатися, назначити зустріч і так далі. І коли ви побачите один лайфхак, дуже прикольний, коли ваш асистент буде дзвонити до клієнта і буде представлятися: я бізнес-асистент там, або я помічник, наприклад, Андрія Стахова, ви відразу, ваш клієнт вас буде такий: ого, нічого собі, в нього є асистент, ого, він серйозний підприємець. Він вже буде до вас дивитися на вас по-іншому, розумієте? І це якраз є оце ваше малесеньке, але певне відсторонення від оцеї маси шалухи таких самих ваших конкурентів, які цього не мають. І ваша задача,
щоб вас там представляли круто, щоб ваша команда про вас говорила нормально, коли навіть вас приводять на зустрічі і так далі. І повірте, ви, коли ви цю штуку прочувствуєте, ви побачите, що а можна жити по-іншому, а можна отримувати інформацію по-іншому, а можна працювати з клієнтами по-іншому і так далі. І от саме задача бізнес-асистента – це в тому, щоб зробити вас, ну, знаєте, таким чуваком крутим, класним в очах вашого клієнта. От. Аналогічно ситуація, коли вам потрібно там з партнерами назначити зустріч, їх декілька чоловік, ну, в нашому випадку там їх близько 6, а от, і всіма потрібно назначити якусь зустріч. І не ви повинні цим займатися. Ви повинні, ну, ваш бізнес-асистент повинен там зостикуватися з всіма партнерами. Уявіть собі, у вас є 6 партнерів, або вам потрібно зібрати якусь там групу людей, і там, наприклад, 6 чоловік, да? Ну, образно. І якщо ви з кожним почнете говорити, назначати час, потім синхронізувати між ними час, потім це все робити, ви потратите як мінімум півдня на просто назначення одної зустрічі. А півдня економії вашого часу – це півдня x2 денег в вашу касу. Ну, реально. І саме робота бізнес-асистента – це все діло згрупувати, скомунікувати, назначити цю зустріч. Ну, от такі от дрібні речі, але це дійсно те, що вам реально потрібно. Також робота бізнес-асистента – це покупка вам квитків, там бронювання готелів, навіть записати на СТО до доктора і так далі, і купа всього оцих всіх речей, які ви там забуваєте зробити. Задача бізнес-асистента – наповнити оцей ваш календарик і зробити все, щоб вам зняти оцю, скажімо так, зняти вам оце навантаження на мілких задачах, які в принципі може виконувати одна людина, яка там менш досвідчена, або вона навіть може бути більш досвідчена, ніж ви, але вона дуже круто буде працювати в цьому форматі. Задача бізнес-асистента – це розрулити вам час, зробити так, щоб у вас з'явився той час на ці тренування в 11 часов дня, щоб у вас з'явився час на походи подивитися, як ваш там син грає в футбол чи донька виступає на гімнастиці. І оці речі – це заслуга бізнес-асистента, який вас зніме оцей весь тягар операційної роботи. От, далі, що ще хотів додати, це, звичайно, для того, щоб масштабувати вас, ваші бізнеси, для того, щоб масштабувати все, що ви робите, я рекомендую мати, як правило, одного бізнес-асистента, який займається, ну, керує всі там, ну, направлення ваших бізнесів. Це дуже така цікава робота. Це вже, ну, це вже можна сказати, не бізнес-асистент, це вже ваша там права рука, яка просто керує всіма вашими бізнесами, які у вас є. Да? Його задача – комунікувати з топами цих бізнесів. Якщо ми говоримо про вже велику мережу, або декілька бізнесів, або декілька міст, от, зараз же як відбувається? В кожному місті у вас є директор, ви пробуєте самі з ним комунікувати. А уявіть собі, що буде людина, задача якої буде кожного дня зв'язатися з цими директорами по ваших підприємствах і взяти ті дані, які необхідні для вас. Плюс ви отримуєте круту можливість переміщатися по цих підприємствах, уже маючи повну інформацію. Адже коли ви приїжджаєте, вам, як правило, там керівники офісів, керівники відділення розказують все, як в них чудово. Але робота бізнес-асистента – це якраз таки збирати цю інформацію, аналізувати її і видавати вам в тому форматі, який дійсно вам потрібен. Так от, друзі, давайте з вами підсумуємо. Для чого бізнесу взагалі бізнес-асистент? Для чого власнику бізнесу бізнес-асистент? Власнику бізнесу бізнес-асистент потрібен для того, щоб в декілька разів пришвидшити його роботу, щоб в декілька разів зробити власника бізнесу продуктивним, щоб в декілька разів збільшити прибутки вашого бізнесу, тому що він зніме вас операційну роботу і у вас буде час на стратегічне мислення, на там відпочинок, масаж, заняття спортом. Адже власник бізнесу завжди повинен бути в ресурсі. Власник бізнесу завжди повинен мати енергію для того, щоб робити свій бізнес і рухати його вперед.